Працівники Мукачівського водоканалу закликають жителів міста бути обережними. Вони кажуть, упродовж цього тижня ставалися випадки, коли до мукачівців додому приходили невідомі особи і представлялися працівниками водоканалу. За останній тиждень вже два випадки є, що до нас звернулися люди з такою скаргою, що ходять по 2-3 чоловіка, представляються працівниками водоканалу, але по виду і по подіям сумніваються, що це дійсно наші працівники. Також наголосили на тому, що у всіх працівників є службове посвідчення, яке вони зобов'язані вам пред'являти. Я б хотів людей звернути увагу, що не бояться питати посвідчення, воно має бути обов'язково. Якщо, звичайно, контролер, навіть наш контролер забув, можуть не допускати їх до квартири, але тільки за наявності посвідчення. Тож, якщо контролер не пред'явив вам службове посвідчення, ви маєте повне право його не впускати до будинку. І якщо у вас виникли сумніви, чи справді перед вами працівник водоканалу, ви можете зателефонувати в абонентський відділ комунального підприємства за номером 031-31-545-97 або 099-364-12-98.